Що ми бачимо зараз на цій виставці? По-перше, ми бачимо живу людину, тому що що відрізняє живу людину від мертвої? Те, що вона змінюється. Ми бачимо Шевченка, який змінюється. Він змінює зачіску, змінює одяг і майже дихає. Просто в восторге от его видения и рада, что он прививает любовь к украинской и литературе, и культуре с помощью каких-то современных героев. Допустим, молодежь, которая не всегда сейчас читает Шевченко, а знает того же Дарта Вейдера, и Люка Скайуокера и так далее, всех этих модных персонажей. И как бы с этой помощью они узнают тоже и Шевченко, и, возможно, там где-то загуглят что-то, да,